Корупція – явище, притаманне фактично усій історії людства. Та коли ж воно дійсно з'явилось? Класична історія виводить першу згадку хабаря із давнього Шумеру приблизно за 3000 років до Різдва Христового. Чи це дійсно так? Сьогодні та у наступних випусках антикорупційних хронік і поговоримо про те, коли, як та чому виникла, змінювалась і ділилась на підвиди корупція. І головне, чи існувала протидія цьому явищу. Якщо так, то чому ж не допомогло? Мене звати Міщук Андрій, підписуйтесь на канал Національного бюро, ставте дзвіночок і вподобайку та почнімо знайомство з історією світової корупції. Не секрет, людству не 1 мільйон років. І навіть людина сучасного типу населяє планету багато тисяч десятків років. Та чи можемо ми стверджувати, що бажання отримувати неправомірну вигоду за використання службового становища існує стільки ж? Абсурд? Але від правди недалеко. Корупція як явище, але не як назва, нерозривно пов'язана із процесом зародження політики. Звісно, не у нашому сучасному вигляді, але все ж політики. Людство жило, переходило від примітивних до більш складних форм знарядь праці, разом із цим змінювався і зовнішній вигляд людини. Проте докорінно все змінила одна подія – неолітична революція. Перехід від привласнення мисливства, збиральництва до відтворення землеробства і скотарства змінив і підходи до ведення справ. Розподіл ресурсів, виникла влада. Хто був тим першим вождем, що за відкат виділив більше зерна, достеменно невідомо. Але впевнений, що він таки був. Та й теорії про походження влади досі різні. Дехто стверджує, що це якраз від надлишків продукції, дехто – пережиток старої мисливської доби, а-ля вождь – найбільш спритний воїн і нічого більше, а дехто – від сакрального. Вождь ще й жрець. Він отримав свою владу, бо вміє спілкуватися з божеством. Характеристикою останнього є ще й, до речі, жертвопринесення. Чим не хабар Богу? Тотему, духу, комусь іншому. А жрець же посередник. А який посередник? Без долі. Гаразд. Нехай будуть вожді-корупціонери. Але чому 3000 років до Різдва Христового, спитаєте ви? Розповім. Проблема завжди в джерелах. В Шумері було письмо, тож вони записали конкретні речі про конкретних людей. Але чим раніше, тим джерел менше. Про записи взагалі не йдеться. А дослідити корупцію без документів складно. Юристи це підтвердять. Як же тоді розібратися? Джерел мало, але все ж дещо є. Пам'ятаєте знамениті наскельні малюнки, наприклад, із Альтаміри? Часто це не лише зображення тварин, що притаман для різних кам'яних епох, а й людей – для доби неоліту або бронзи. Наприклад, сцена полювання із Тасілі Нанджер – Алжир, або танці із Гвіон-Гвіон – Австралія. Або ті ж такі жриці-маги, як-то чарівник із Долини Чудес – Франція. Так, корупція – ідея не нова. Її виникнення неминуче пов'язане із розвитком людства. Перші задокументовані випадки хабарництва та інших видів корупції ми розглянемо у наступних епізодах. Але сьогодні маємо відзначити інше. Політична влада та доступ до ресурсів і утворили корупцію. Та чи могло бути інакше? Поговоримо наступного тижня. А на завершення – інформація актуальна у всі часи. Кожен може долучитись до боротьби з корупцією. Досі не знаєте як? Відповідь шукайте в описі під відео.